Лише за півгодини неохайна зачіска на голові у клієнта перетворюється на справжню модельну стрижку. У середмісті Чорноморська в одному з салонів краси працює барбер Віталій. Лише за 3 роки чоловік встиг навчитися стригти та брити. Все завдяки армійському хобі. Попри те, що Віталій більш ніж 20 років пропрацював у Чорноморському морському порті та потім перебував на службі на фронті. Сьогодні він майструє з волосся клієнтів модні зачіски. Скажімо так, армійські стрижки – це окремий треш в цій індустрії, тому я все-таки спробував взятися за це своїми руками і на основі відчуття стриг. Там був перший опит, немножко я попробував, мені понравилось. І стриг ребят просто, тому що треба це кому-то робити. Ми друг друга стригли. Коли почалася війна на Сході, Віталій одним із перших в Чорноморську пішов до військкомату. Мовляв, захищати Україну від загарбників – то мета кожного відповідального чоловіка. Спочатку барбер військовий перебував у Добробаті, після чого його мобілізували до 137-го батальйону окремої морської піхоти, що розміщується під Одесою в селі Дачне. Звідти військових доправили до зони антитерористичної операції у Павлополь, що під Маріуполем. Там Віталій встиг відслужити лише 4 місяці, після чого просто біля чоловіка розірвався бойовий снаряд, який вразив ногу. То місце, де я був, було усипано осколками, і я отримав ранення, як би тяжке, серйозне, але немногочисленне. Тобто попало кілька осколків в бідро, повредило сильно артерію. Довго з перемотаною артерією нога відмирає. Ну, скажімо так, методом как это я послаблял ногу, послаблял повязку, иногда подтекала кровь для того, чтобы все-таки омывалась как-то. Після одужання чоловіка визнали непридатним до служби, тож завдяки хобі, яке отримав на фронті, після курсів почав практикуватись у перукарському мистецтві. Клієнти Віталія кажуть, попри те, що він працює барбером лише 3 роки, завдяки різноманітному досвіду з ним завжди є про що поговорити. А ось яку саме зачіску робити, вирішує сам майстер. Уже у нас вопрос так не стоїть, хто предлагає. Віталія, я вважаю, професіонал з великою буквою, і пам'ять у нього хороша, поэтому... Все делает Віталій. Я зайшов случайно, побачив Віталія, з тої пори у нас постійне спілкування. Окрім перукарства, Віталій також колекціонує стародавні приладдя барберів. Так, його колекція вже налічує близько 500 небезпечних бритв, а також різноманітного посуду. Тож в майбутньому барбершопі, який планує відкрити екс-військовий, буде і справжній музей. А у власній перукарні Віталій планує працевлаштовувати ветеранів війни, аби власним прикладом мотивувати їх вивчати нове ремесло. Богдан Максимець, Микита Каракой, Media Eye.